Зустріч у Рамштайні. Певне враження складається, що вона трошечки постфактум, уже після того, як були ухвалені всі ці рішення про передачу важкого озброєння. Чи вона більше не про озброєння, а саме про цю коаліцію з підтримки України у війні проти Росії? Головна роль цієї конференції – це визначення формату, визначення лідерів цього процесу, відповідальних цього процесу і визначення координаторів процесу. Тому що, коли ми подивимося на номенклатуру, яка почала обговорюватися до передачі Збройним силам України, або передається, або готується, ми можемо знайти там десятки вже і видів бронетехніки, десятки видів артилерії. Очевидно, все це буде потребувати свого виду забезпечення, свого виду боєприпасів, різних запчастин, компонентів і так далі. Тобто, ну, якщо уявити, що у нас є один вид бронетранспортеру, а тут з'являється 15, і кожен підрозділ, наприклад, в роті з'являється, в одній роті, взвод на мардерах, взвод на хамерах і взвод на БТР-4, наприклад. Ну, це означає, що логістика цієї роти – це просто виходить за межі нормальної ситуації, і зампотєх там буде такий собі дядько, який має, я не знаю, такий обоз запчастинами постійними, тому що це буде дуже складна справа. Я думаю, що тут потрібна координація. Дуже-дуже важлива річ, щоб до України приходили ті озброєння, які будуть не лише ефективними на полі бою, але і ефективними з точки зору забезпечення. Ці стандарти НАТО, про які ми довго-довго говорили, що як же нам Україні це перейти, виявилося, вони є корисними, бо вся ця техніка, вона насправді все ж таки є стандартизована. І, в принципі, натівські сили завжди йшли до того, щоб навіть якщо у якомусь коаліційному контингенті буде кілька рот з різних країн, з різним озброєнням, логістика все ж таки до них була максимально уніфікована. Тобто це було єдине паливо, єдина частота електрики, тобто можна було забезпечувати такими самими одними тими генераторами, щоб це була техніка на єдиних боєприпасах, калібрах і так далі. Ми розуміємо, що і в ході боїв такої інтенсивності, які йдуть в Україні, то, звісно, радянська техніка вже відіграє свої останні, я би сказав, місяці, і Україна буде з коліс переходити на західну техніку, на стандарти НАТО. Ми постійно говорили, якщо у нас будуть заповнені ці пробіли протиракетної і протиповітряної оборони, тоді Росія не зможе нанести свої ракетні удари і встановити панування в повітрі, і після того наземні операції будуть не матимуть жодного сенсу. На жаль, наші західні партнери чомусь несерйозно сприймали нашу аналітику, орієнтувалися на свою, в результаті відбулося те, що відбулося. На щастя, вони почали поставляти нам те, що ви назвали засобами партизанських дій, або, ну, в принципі, зараз просто тактика, яку використовує Збройні Сили України, є передовою, і вона називається не партизанською, а, можна сказати, дії малих груп, які виявляються дуже ефективними проти тієї радянської доктрини, яку використовує Росія. І, в принципі, тут можна сказати лише величезне дякую нашим західним партнерам, тому що в результаті вони не змогли реалізувати свій задум операції на 24 лютого і в подальшому, коли вони провели масований десант і десантними військами і силами спеціальних операцій ДРГ в Київську область, намагаючись швидко заволодіти Києвом, встановити, тобто знищити українське керівництво, встановити своїх маріонеток. І потім вже війська, які надходили, вони мали вже йти стройними колонами, не зустрічаючи, в принципі, жодного супротиву, бо начебто вважалося, що оскільки керівництво України буде вже маріонеткове, то накази на супротив Збройним силам України вже не будуть віддаватися. І тому і відбулася така катастрофа для
російської армії, коли вони, по-перше, зустріли супротив, по-друге, зустріли потужний супротив, без жодних вагань знищувалися цілі колони, ці десантні групи, в Гостомелі кілька хвиль було знищено і вертольотної техніки, і десанту, так само Васильків, це все ми пам'ятаємо. Тобто, на щастя, нам хоча б надали ці протитанкові і протиповітряні засоби ближньої дії. Зараз дійсно наступає інший момент. Тобто, наші партнери зрозуміли, що ми правильно оцінювали обстановку, і Росія дійсно почала широкомасштабний наступ, причому по класичній схемі з нанесенням ракетних авіаційних ударів. Що головне, вони ще зрозуміли, що українська армія воює. Вона може воювати, вона не збирається здаватися, як це сталося там в Афганістані, бо синдром Афганістану він висить над адміністрацією Байдена і, звісно, над іншими нашими союзниками. Тобто, очевидно, вони боялися, що якщо Росія візьме Україну за 48 годин, то навіщо Україні передавати важке озброєння? Воно відразу перейде в руки росіян, і це буде такий собі подарунок. Вони ще пам'ятають, як вони передали десятки тисяч бронемашин в руки Талібану разом з вертольотами і високоточними всілякими штуками. Тому вони, очевидно, дивилися на те, як буде діяти вище воєнно-політичне керівництво. Вище воєнно-політичне керівництво діяло дуже ефективно, рішуче і сміливо. Збройні сили показали героїзм і, головне, ефективність. І це переламало ситуацію, як ви сказали. Це дійсно переламало ситуацію. Конференція в Рамштайні створила фактично нову воєнно-політичну організацію. Просто ми ще не зрозуміли, що відбулося. Тобто це було не засідання НАТО, це було засідання коаліції, яка воює з Росією. Не просто допомагає Україні, а фактично воює з Росією. Так, основний, звичайно, компонент цієї війни є Збройні сили України, тому що вони є найефективнішими зараз збройними силами, можливо, в Євроатлантиці. І ця коаліція буде озброювати Збройні сили України всім сучасним озброєнням. Очевидно, що всі ці країни, які приєдналися до України, вони вважають, що Україна переможе і будуть з нами йти до перемоги. А це означає, що ми маємо випрацьовувати вже концепцію подальшого розвитку світу після того, як Росія буде переможена. Щодо структури поставок, ми побачили, що про танки, ну, є якісь такі несміливі поки що спроби передати леопарди німецькі, але здебільшого зараз постачаються саме Т-72, ті, які були в країнах колишнього Варшавського договору. А от про артилерію одразу фактично, за деякими там винятками, почали говорити і постачати вже артилерію західного зразка і західного калібра. Це тому, що немає у наших партнерів достатньої кількості артилерії радянських зразків, чи щось інше тут? Дійсно так склалося, що танки просто залишилися на зберіганні в різних країнах Варшавського колишнього договору, і тому їх є ще певна кількість, і особливість в тому, що Україна є розуміння їх модернізації, ремонту і так далі. Тобто це, ну, це танки, які можуть використовуватися відразу без жодної підготовки. І що важливо, знову ж таки, ремонт і забезпечення матеріально-технічне в нас налагоджене. Тобто якщо уявити, що у нашій армії з'являється «Леопард-1», який не є найкращим танком, насправді, на рівні тих зразків, які є на озброєнні наших союзників, то у нас з'являється абсолютно інший напрямок роботи по підготовці технічних спеціалістів, підготовці тих же фахівців, які можуть розумітися на ремонті цих машин, на їх забезпеченні, обслуговуванні і так далі. Тобто тут, якщо говорити, що, наприклад, нам передадуть, ну, навіть батальйон цих леопардів, чи не буде це більше мороки з ними, аніж користі. Тому, якщо говорити про танкову техніку, я все ж таки орієнтувався поки що би на радянську техніку, але звісно, нам треба буде вибирати якусь ще інший сегмент. Просто у нас традиційно танки виготовляються, я думаю, що
після цієї війни наші танки будуть ще кращими, і у нас є свої розробки. І тому можливо би, я би просто брав найкраще, що у нас, що може бути у наших союзників, і найбільше, що є у наших союзників. Тобто, якщо казати про Абрамси, які стоять на базах зберігання в Сполучених Штатах, то ми можемо отримати, ну, і 300 танків, і 600, можна і 1000 отримати Абрамсів, які є дуже добрими танками, я би так сказав. І якщо ми отримаємо, наприклад, кілька сотень таких танків, можна буде чітко зробити і підготувати спеціалістів, і базу їх забезпечення, і так далі, і так далі. Тобто треба вибрати якийсь один вид танків, який був би ще одним компонентом. Тобто очевидно, що в Україні будуть свої танки, і після війни ми будемо нарощувати випуск танків з урахуванням нашого досвіду, то це буде вже оплот, але ще кращий, звісно. А Абрамси можуть стати тим компонентом, які допоможуть нам по мірі виходу старої техніки заповнити ці пробіли. Можливо, саме на артилерії зробили акцент, тому що західна артилерія, навіть не дуже далекобійні паладіни, вони є більш далекобійними, ніж переважна більшість того, що є і у нас, і у Росії. І саме для того, щоб створити цю перевагу для українського війська в цій війні, і вирішили розпочати вже масові постачання саме західної артилерії. Насправді, з артилерією ситуація є проста. Просто вже радянська техніка не витримує цього інтенсиву. Вони просто завершують свій цикл роботи і по стволам, і по боєприпасах. Тобто ми протримуємося ще певний час, але очевидно, що треба, ну, по-перше, нам треба більше артилерії. Якщо говорити про збільшення насиченості артилерією наших військ, то тут, звісно, треба вже робити ставку на натівські калібри, натівську артилерію, бо немає сенсу зараз, знову ж таки, нарощувати якимось чином, випускати, наприклад, нову. Можна замовляти, є ще заводи там, наприклад, там на Балканах, скажімо так, які можуть випускати і стволи радянських калібрів, і боєприпаси. Але чи є сенс в цьому, якщо ми все рівно будемо переходити на стандарти НАТО, на натівські калібри, то, можливо, треба вже і зараз відразу і робити ставку на ці калібри і стволи, боєприпаси, тим більше, що дійсно, ви абсолютно праві, системи, артилерійські системи натівських стоять на озброєнні Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, є набагато сучаснішими з точки зору систем наведення, систем швидкості застосування, дальності застосування, тобто те, що потрібно від сучасної артилерії. Адже сьогодні артилерія перейшла від роботи по площам до використання високоточних характеристик. Оце рішення Конгресу США про затвердження ленд-лізу, воно справді змінить обсяги цієї допомоги, чи насправді просто полегшить американцям оформлення бюрократично цієї допомоги для України? Оця бюрократія, що таке бюрократія? Тобто, коли для кожного виділення там 10 САУ треба ухвалювати рішення на рівні президента, це неправильно. А от рішення політичне по ленд-лізу дозволить вивести це рішення про направлення нам кількох там сотень, неважливо, десятків, тисяч, сотень будь-яких одиниць техніки на кілька рівнів нижче. Тобто політичне рішення ухвалено, можна передавати скільки завгодно озброєння та військової техніки. Це означає, що на рівні Міністерства оборони та відповідних агенцій, які діють в уряді Сполучених Штатів та в цій системі, можна буде ухвалювати рішення, вже які будуть узгоджуватися в тому числі в коаліції Рамштайн і з Міністерством оборони України. Тобто це фактично абсолютно змінить бюрократичну ситуацію, абсолютно погоджуюсь, тому що прибере звідси політичні аспекти, там якісь конгресмени, політична боротьба, вибори, електорат і так далі. Все, на рівні політики це буде узгоджено, тобто Конгрес голосує. Ми віддаємо Збройним силам України техніки, скільки потрібно. Далі починається вже бюрократія на абсолютно іншому рівні.
Це вже технічні проблеми, це вже питання фінансів, це вже питання саме транспортування, логістики, навчання особового складу в Україні і так далі. Це абсолютно інше. Тобто це дійсно прибирає політичний аспект, виводиться виключно на рівень технічних процедур бюрократії, які в Сполучених Штатах, якщо рішення прийнято, воно працює дуже швидко, дуже ефективно. І, звісно, це дозволить нам отримувати замість десятків тисячі одиниць зброєння та військової техніки без жодних додаткових втручань президента Байдена, наприклад. Тобто ми всі чекаємо, що ж скаже Байден, 10 чи 11 нам артилерійських систем він скаже. А тут тепер не треба буде чекати рішення президента. Президент своє слово сказав, чи скаже після того, звісно, проголосує Конгрес, має сказати слово своє Байден, підписати цей закон. Після того починається вже процес на рівні виконавчої влади виключно і відповідних агенцій, які будуть просто виконувати свої задачі. Де межа, власне, як далеко може піти Захід, Сполучені Штати, всі допомозі, наші всі експерти і командування, і вище військово-політичне керівництво, вони просять, окрім артилерії, танків і так далі, ракетні системи, літаки, вже була історія трохи неприємна для нас, і системи протиповітряної оборони дальньої чи хоча б середньої дії. Я думаю, що і коаліція «Рамштайн», і рішення по ленд-лізу дозволить створити таку систему, коли нам можуть передавати будь-які системи озброєння, в тому числі авіацію, системи протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Я вже казав про можливість заміщення радянської техніки в наших союзників на американські системи або інші західні системи. Ну, я думаю, що зараз вже питань про польський МІГ-29 може вже і не виникати, якщо буде ленд-ліз. Можна буде в рамках коаліції «Рамштайну» передати Польщі відповідну кількість літаків F-16, нам віддати МІГ-29, і все це питання буде швидко вирішено. Стосовно необхідності переходу нам на західні літаки, абсолютно потрібно, оскільки тобто радянська авіація вже знаходиться на межі термінів свого використання, і те, що у нас ця авіація залишилася, це дуже добре, бо було би гірше, якщо б ми від неї відмовились. Слава Богу, у нас виявилось достатньо кількість, і ну, тут низький поклон нашим Збройним силам, повітряним силам, які змогли зберегти цю авіацію від ударів, ракетних ударів, авіаційних ударів Збройних сил Росії в перші дні, коли Росія думала, що вона зараз знищить і протиповітряну оборону, і авіацію. На щастя, так не сталося. Дуже професійно відпрацювали наші повітряні сили. І тому, скільки б нам не передавали там польських МІГ-29 чи словацьких, нам треба вже прямо зараз починати перехід на західні літаки. Я думаю, що найкращий варіант – це, звісно, F-16 або F-15, бо їх є дуже багато на базах зберігання в Сполучених Штатах. Сполучені Штати переходять на F-35, тому літаків F-16 у них достатньо, у них там їх сотні стоять на базах зберігання, і виділити нам сотню чи дві F-16 немає проблем, якщо ми говоримо про ленд-ліз. Тобто такими цифрами можна вже оперувати. Тобто сотня F-16 – це не проблема. Наприклад, якщо ми говоримо там про Рафалі чи Гріпени, ну, звісно, там мова може йти про десятки, і то з величезними термінами виготовлення. Це такий одиничний товар, більше бізнесовий. Якщо говорити про F-16, це літак ще холодної війни, їх виготовляли масово, і, на щастя, вони збереглися, причому в досить дуже пристойних модифікаціях, модернізованих. Тому я думаю, що F-16 і F-15 найкращі варіанти, причому наші пілоти казали, що їм потрібно фактично, ну, підготовленому спеціалісту, який зараз воює на МІГ-29 Су-27, йому треба 2-3 тижні, щоб почати професійно виконувати свої завдання на F-16 і F-15. Тому я думаю, що це найкращий варіант. І стосується, звісно, цей систем протиповітряної оборони, нам треба масово починати отримувати системи середньої дальності, які би хоча б буки почали потрошку заміняти. І С-300 також, Петріоти, я сподіваюся, що ми все ж таки почнемо їх отримувати. Бо без Петріотів ми не зможемо прикрити небо над нашими містами. Ну, наприклад, удари по критичній інфраструктурі. Цей міст, який біля затоки зараз руйнується,
Він руйнується не просто так. Звісно, це з огляду на оперативну обстановку, на стратегічну військову обстановку. І якщо б у нас була змога збивати всі ракети, які летять на наші об'єкти критичної інфраструктури, це би трошки змінило ситуацію. На жаль, поки що у нас патріотів немає. Будемо сподіватися, що вони з'являться і змінять нарешті ситуацію і з точки зору захисту від ракетної зброї і встановленню повного панування України в своєму повітряному просторі.